Всім привіт! Сьогодні поливаю ванну і дивлюсь, що діточка росте. Це на тій рослинці, яка саме найменша з моїх ванд і яка саме найстарша діточка. Це купувалася. Хто дивиться мене, той пам'ятає. Там в неї є ось понизу одненька маленька дітка, яка зупинила ріст, коли до мене вона приїхала влітку. Тому році. І ось діточка, яка нещодавно дала бунічку, розвивається гарненько. І сьогодні дивлюся, оглядаю і знаходжу ось таке. Ну, більш всього, що це корінчик, тому що такий світленький якийсь. Ну, можливо, можливо. Але більш всього, що це корінчик. Також розірвало, наче стовбур. Такий трошки блискучий, тому це корінець. Корінець, їй сподобалось, я її поставила зверху на стелаж, там найжарчіше. Зараз вже вимкнули опалення. І коли я включаю батарею електричну, то там найжарчіше зверху, саме десь, мабуть, 25 градусів точно доходить, може і вище. Ну і також, коли я включаю батарею, то я включаю уволожнювач наповну. Тому у них там і жарко, і гарна вологість. Ну, мабуть, це сприяло тому, що вона дає такий корінчик зверху. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.